Віталій Сівак – екскурсовод по Миколаєву та області, працівник турфірми. Автор екскурсії «Містичний Миколаїв», екскурсії з адміралом, патріотична екскурсія «Становлення українського флоту», велоекскурсія з Бороданем, кращий гастротур Миколаєва. Також є розробником квестів для дітей по місту. Доброго ранку! Вітаю наші ранкові студії. І сьогодні у нас така доволі цікава тема, я думаю, взагалі перед травневими – це відпочинок в Миколаєві. Саме екскурсія з Броданем. Що це за формат такий? Бо, як на мене, я ще не чула про таке, щоб такі екскурсії. Знаю, що піші екскурсії там ходять, дивляться, розказують. А от велоформат на велосипеді, як на мене, це навіть трохи важко. От, будь ласка, ваша думка і як взагалі виникла ідея таке створити? Доброго ранку. Дивіться, є декілька різновидів екскурсії, і велоформат – це щось середнє між пішою екскурсією і автобусною екскурсією. Тобто 5-10 кілометрів накатати по місту – то не є дуже багато. А якщо буде щось цікаве, щось нове про місто, то взагалі, я думаю, це дуже буде цікаво для городян міста, тому що над форматами різними екскурсій я працюю, дивлюсь приклади в інших містах, я бачу, що такі екскурсії проводять, і тому ми з турфірмою «Мандрівочка» вирішили і в Миколаєві завести такий новий формат роботи. Тобто по Україні це вже такий більш відомий формат, так, вже накатаний, я б сказала, вже працюють. Та в Миколаєві це також накатаний формат, тому що декілька років тому В'ячеслав Головченко робив велоекскурсію, Роланд Байразян робив велоекскурсію, тому я продовжую цю традицію і нових якихось фішок хочу сюди в цей формат додати. Яких саме? От, будь ласка, як це буде відбуватися? Тому що, наскільки мені вже відомо, от ми спілкувалися, то вже є, відгукнулись люди, є ті, хто хоче, але їх і доволі так багато. От як це все відбуватиметься, як кататиметься, який маршрут буде? Розпочнемо ми з 6-ї Слобідської і поїдемо по місту. Ми проїдемо той розмір міста, який він був у 19 столітті, від 6-ї Слобідської до Артилерійської, і повернемося в історичну частину міста, побачимо декілька речей, декілька об'єктів, локацій стосовно історії Миколаєва. Ну, формат, мені взагалі писали, що то дуже мало, 5-10 кілометрів покататись по місту, тому що нормальний формат покатушок – це десь кілометрів 20. Але за 2 години, я думаю, що ми встигнемо, покатаємося, я думаю, що погода буде нам допомагати в цьому. І все буде в порядку, люди побачать місто з трохи іншого ракурсу. Слухайте, ну цікаво. І до того, дійсно, погода там сприятиме, тому що і обіцяють тепло, тому беремо всі свої велосипеди, навіть я свій дістану, можливо, і приїду на екскурсію. Дійсно, хочеться подивитися, дізнатися всі ці частинки. До того ж, як на мене, кожен екскурсовод якось по-своєму розказує історію. То, чи як сприймає її, так і потім розказує іншим. От як? Ну, діти Бородання адмірала сприймають дуже добре. Ну і велоформат екскурсії, я також думаю, для активних містян зайде дуже добре. От взагалі, наскільки туризм у нас зараз в Миколаєві? От ви ж проводите різні екскурсії. От як він зараз розвивається? Що цікаво нашим містянам і гостям міста також подивитися? Ну, взагалі, в цьому році потужно стартує туристичний сезон в місті Миколаєві. В травні місяці у нас декілька всеукраїнських фестивалів туристичних. Це дуже радує, тому що дуже багато населення приїде до нас у гості. Це буде і кайт-фестивал, це в Трихатах Змій-фест буде, і Рівер-фест у нас проводиться, і Миколиса. І взагалі ця велоекскурсія робиться в тому числі для учасників цього зльоту велосипедного Миколису. Тобто всі ті, хто будуть брати участь, то обов'язково візьміть участь і в екскурсії, думаю, буде так, цікаво. Так, запрошую. Отже, про формат знаємо. Які місця, можливо, ви б порадили б ще відвідати? От травневі, їх ж немало тих вихідних буде. Щоб не тільки в місті, а, можливо, і по області, щоб побачити. Щоб ви порадили? Ну, в Миколаївській області я зараз би порадив би відвідати Трикрати, Мегію. Обов'язково. Ну і все те, що дозволять наші дороги відвідати. Тому що лишається в нас
Новий Буг, яким також можна відвідувати, але напрям зараз не задіяний. Ну і Ольві, це таке болюче питання. Мені дзвонять від Києва, Харкова та Львова, хочуть доїхати до Ольві, подивитися, послухати про Ольві, але дорог немає. Ось ця велоекскурсія, ми знаємо, я не знаю, як чесно будете по нашим дорогам, тротуарам їздити, тому що я катаюся, я знаю, що це важко. Я думаю, будуть, можливо, якісь курйози, чи готові ви до них, як будете виходити з цього? Якщо, можливо, хтось відстане, хтось не встигне доїхати. Найголовніший курйоз – це може бути пробите колесо. Угу. Ось до чого треба готуватись, взяти з собою запаску. Ну, це людина хвилин на 15-30 випаде з екскурсії, але нас дожене і потім розповім все, що вона пропустила. Тобто ремонтуємось і доганяємо, так, усіх? А як? Отже, давайте ще раз нагадаємо, коли, як це буде все відбуватися і, можливо, які ще попередні, що в майбутньому, які екскурсії будуть, щоб цікаво було. Одразу проанонсуємо, щоб люди знали, до чого ще можна готуватися, що можна подивитися. Зараз готую екскурсію на те місце, яке в Миколаєві жодного разу не було застроєне. І це біля Варварівського мосту. Я більше нічого казати не буду про цю екскурсію, щоб не наврочити. Проводити буду лише восени містичний Миколаїв десь на Хеллоуін. Дуже цікава екскурсія, сподобалась. Нашим містянам робив на 1 квітня, здивувало, дуже багато людей прийшло. Що ще в планах? Ну, робимо різноманітні дитячі екскурсії, патріотичні екскурсії. Дуже багато дітей приходить. Нам на екскурсію з адміралом приїжджали навіть зі Львова послухати. Так, і київські гімназії замовляли. Наші друзі з Херсону приїжджали, також слухали ці екскурсії. Тобто такий формат набирає квест обертів, дитя... так, по Україні? Так, цікаво. Квест набирає обертів, дуже подобається. Діти поділяються на дві команди і вирішують в плавання, де змагаються з своїм класним керівником. Ну так, заходить, дуже цікаво для дітей, і батьки задоволені. Можемо ще потім на катамаранах покататися, це дуже цікаво. Тобто є розваги, є в Миколаєві, де походити, де погуляти, і не варто казати, що хочеться їхати кудись. Треба спочатку своє місто дізнатись, так, і подивитись на нього зсередини. От давайте нагадаємо про це, цю велоекскурсію. Яка максимальна кількість учасників, яка є зараз, і, можливо, яка ще максимальна, скільки ви набираєте для себе, для екскурсії? Ну, десь я орієнтуюсь до 30 осіб. З 10 до 30 осіб це буде зручно всім покататися, ніхто не буде відставати. Ну, можна і більше, але не більше 50, бо не буде чутно. Я можу громко, але дуже багато будемо розмовляти, задавати питання. Це не буде екскурсія формату «лише люди будуть слухати». Буде трошки інтерактиву, буду задавати питання, будемо обмінюватися думками. Ще місця є, щоб потрапити на екскурсію цю? А як же є? Дзвоніть на турфірму «Мандрівочка», там записуйтесь, там телефон, все є. Все, друзі, долучайтесь до такої екскурсії, до такого формату. Я думаю, буде цікаво, буде активно і відпочинете, і, по-перше, спортивно своє тіло підтримати на велосипеді, а по-друге, духовно також відпочинете, дізнаєтесь все про Миколаїв. Я дякую вам, що завітали. Віталій Сівак, екскурсовод «Бородань», був сьогодні у нас в ефірі, розказав про такий формат екскурсії по місту.